Ви сьогодні щасливі, просто сяєте щастям, любов'ю. Вам здається, мабуть, що на мить зупинився цілий світ. Збережіть почуття, через мряку несіть з теплотою. Один одного мрії й бажання сердечні здійсніть. У щасливій сім'ї почуття з кожним днем лиш зростають. У щасливій сім'ї місця й гніву образам нема. Збережіть цю любов, пронесіть крізь життєві тумани. Для великих боділ подарована небом вона. А любов просто любить, всупереч всім обставинам лютим. Вона сонця промінчик обережно несе крізь життя. Хто в житті не любив, той ніколи не зможе збагнути, як однаково, як в унісон можуть битися серця. Нам Господь дарував найдорожчих людей, найрідніших, і без них світ не був би яскравим і барвистим таким. Говорімо весь час, говорімо все більше і більше про свої почуття, про ту радість, що ти не один. Бути в горі і в радості, бути в щасті хвилини печалі, увесь біль розділити і помножити щастя на двох, бути разом завжди, незалежно від різних обставин, і створити такою сім'ю, як задумав це Бог. А любов не здолати, а любов не купити за гроші. Вона пише історію десь в вишині, серед зір. Можна бути багатим і зробити кар'єру хорошу, але все ж відчувати якусь недостачу і біль. І порожній, похмурий чекатиме дім вечорами. Буде осінь глибоко в душі, не лише за вікном. Безкінечно тягуче буде плакати з неба дощами. І холодно, й похмуро, і незатишно буде кругом. Бути в горі і в радості, і в старості десь вечорами пити чай і гортати сімейний весільний альбом. Бути поруч завжди, зігрівати глибоким коханням, цінувати життя, бо воно пролетить, наче сон. Ви сьогодні щасливі, просто сяєте щастям і любов'ю. Вам здається, мабуть, що на мить зупинився цілий світ. Збережіть почуття, через мряку несіть з теплотою. Один одного мрії і бажання сердечні здійсніть. А життя нелегке, будуть трудності, будуть помилки. Та для двох не страшна ні гроза, ані град і заметіль. На колінах разом ви до Бога приходьте в молитві, довіряйте Йому всі бажання, турботи і біль. Бути в горі і в радості, бути в щасті й хвилини печалі, увесь біль розділити і помножити щастя на двох. Нехай ласка Господня прольється із неба дощами, нехай труднощі вас не лякають, бо з вами є Бог.